Останній дзвоник пролунав сьогодні для випускників Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Сьогодні для нас є хвилюючий та урочистий день. Зі стін нашого навчального закладу в доросле життя вступають 279 юнаків. Я з сумом, з болем змушений сказати, що, на жаль, не оминула ця жорстока війна з російським агресором і наш славетний навчальний заклад. Сім наших найкращих випускників і один військовослужбовець віддали своє найдорожче, віддали своє життя зараз за нашу свободу і незалежність. Я прошу всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання всіх полеглих за нашу з вами свободу. Головні бори зняти. На плацу навчального закладу зібралося багато гостей. Я маю сьогодні високу честь і велике задоволення вітати вас від імені міністра оборони України, колегії Міністерства оборони України з завершенням навчання в вашому славетному навчальному закладі. Вищі військові навчальні заклади чекають на вас. Я хочу вам побажати такої ж плідної, натхненної праці і навчання вже на вищій ступені для освоєння всіх знань і наук. Ви майбутнє не тільки Збройних сил України, а всієї нашої держави. В строю серед випускників приємне хвилювання. За кілька хвилин вони отримують пам'ятний знак Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Сьогодні ви стаєте перед вибором свого майбутнього. Пам'ятайте, що ви українці, служіть і працюйте на благо своєї землі. Я думаю, що стіни цього закладу не залишать вас байдужими до святих цінностей в житті. Бережіть і примножуйте ті зерна, що посіялись тут в ліцеї. Будьте щирими, чесними, добрими. Будуть труднощі, але ви їх здолаєте. Ми всі віримо в вас. І ось ця мить. Впечатление очень хорошее. Закончил лицей достойно. Ну, я думаю, в Одессу поступать. А далі урочистий марш. Прощання з прапором. Вальс за участю ліцеїстів, показовий виступ із прийомами рукопашного бою. Сьогодні ці юнаки здійснюють крок у нове життя. Більшість випускників бажають далі навчатися у вищих військових навчальних закладах. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Олексій Дворник, Військове телебачення.